Душа епохи відродження. Доба відродження подарувала світу геніального поета і драматурга Вільяма Шекспіра. Один із сучасників митця назвав його душею епохи. Через 200 років великий гете зізнався, що, уперше прочитавши шекспірівський твір, відчув себе сліпонародженим, якому чудотворна рука раптом дарувала зір. Та й сьогодні на початку 21-го століття кращі режисери і актори стрепетом долучаються до постановок п'єс Шекспіра, вважаючи це неабиякою честю. Творчість англійського митця ретельно досліджена в сотнях книжок і статей, яких стало б на велику бібліотеку. І попри це, достеменно встановлених фактів його біографії не так уже і багато. Вільям Шекспір з'явився на світ 23 квітня 1564 року в містечку Стретфорд на евоні Він був сином шановного в місті заможного рукавичника, якого кілька разів обирали на почесні посади. Вільям відвідував місцеву граматичну школу, де викладали класичні мови. У 16 років юнак покинув навчання. І ймовірно, певний час допомагав батькові у справах. У 18 років він одружився, а в 21 разом із молодшим братом вирушив до Лондона. Там, за припущенням біографів, Шекспір певний час працював у театрі суфлером або помічником режисера, і в 1593 році вступив до трупи Джемса Бербеджа. Театр доби Шекспіра відрізнявся від сучасного. Він був майже повністю відкритий. Лише сцену і місця для знатних осіб захищав дах. Сцена нагадувала трапецію чи овал і видавалася в глядацьку залу. Це створювало ілюзію майданного дійства, під час якого актори з усі біч оточені глядачами виступали на звичайних возах. Такий ефект посилювала і відсутність завіси, як за часів античності. На сцені зазвичай розташовувалися люки, з яких з'являлися актори, що виконували ролі привидів або інших фантастичних істот. Декорацій практично не застосовували, проте обов'язковим елементом оформлення сцени був балкон, на якому відбувалися найрізноманітніші дії. Тогочасні театральні вистави передбачали особливу манеру гри. Актори часто імпровізували, відповідали на репліки глядачів. Велику увагу приділяли постановці голосу, який мав звучати музикально, щоб заспокоїти публіку після напружених драматичних сцен, на кін виходили блазні, як і за часів античності, жіночі ролі виконували чоловіки. Утім, хоч би яким переконливим було лицедійство, глядач у всі часи усвідомлює, що зображуване на сцені лише умовне видовище. Адже, як ви вже знаєте, умовність один з основних принципів драми. Умовним є й час у виставі він плине набагато швидше, ніж у житті. Описані в п'єсі події, що відбувалися протягом днів, місяців, а іноді навіть років, тривають на сцені кілька годин. Умовним є простір, у якому розгортається драматичний сюжет. Місце дії лише назване або позначене декораціями, умовні і певні особливості поведінки героїв. Уже за часів Шекспіра текст драматичного твору ділили на акти або дії, які своєю чергою поділялися наяви або сцени чи картини. Зауважмо, що драматург позбавлений багатьох можливостей про зайка і лірика. У межах жанру він не може передати настрій персонажів за допомогою пейзажу. Докладно змалювати їхні почуття тощо, оскільки драма не передбачає описів, головним засобом художнього зображення в ній виступає мова героїв діалог і монолог. Діалог розмова кількох персонажів, під час якої розкриваються їхні почуття, думки і наміри. Монолог розгорнуте висловлювання одного героя, що не потребує негайної відповіді. У драмі монолог є формою характеристики персонажа, звертаючись до себе або до глядачів і на час випадаючи зі сценичної дії. Герой у такий спосіб розкриває свій душевний стан. Від 1599 року трупа, у якій працював Шекспір, давала вистави в театрі Глобус. Його будівлю прикрашала вивіска зі словами Весь світ лицедія, що стали афоризмом. Творчий колектив Глобуса був надзвичайно популярним у Лондоні, славився талановитими коміками та яскравими імпровізаціями. Шекспір не лише писав для театру, а й виконував ролі у виставах. Видатними акторськими здібностями він за свідченням сучасників похвалитися не міг, а от його п'єси мали неабиякий успіх. Актори глобуса виступали при королівському дворі, і в 1603 році були удостоєні почесного звання королівські слуги. Здебільшого це стало можливим завдяки обдарованому драматургу. У 1613 році Шекспір покинув театр і переїхав до рідного міста. Останні роки його життя минули в сімейному колі. Помер митець 1616 року за переказами у День свого народження. Крім драматичних творів, перу Шекспіра належить низка сонетів, визнаних вершиною ліричної поезії доби відродження. Англійські митці відозмінили класичний італійський сонет. Іноді цю форму називають шекспірівською, оскільки саме завдяки Шекспіру вона остаточно утвердилася в літературі. Традиційно класичний італійський сонет поділяється на дві частини: перша це зав'язка, два катрени, друга розв'язка, два терцети. Тим часом англійський сонет складається із трьох. Катренів і фінального двовірша. Шекспірівський сонет відрізняється від італійського не лише будовою, але і композиційним наповненням. У Шекспіра двовірш є не так розв'язкою, як висновком до ліричних «Катренів». Метець, щоправда, не завжди дотримався обов'язкової схеми. Наприклад, його 126-й сонет складається з 12, а не з 14 рядків. Вихід у світ збірки сонетів один з найзагадковіших епізодів в історії прижиттєвих публікацій Шекспіра. Відомо, що вже до 1598 року вірші існували в рукописах і оберталися серед друзів митця, та з якоїсь причини автор не хотів їх оприлюднувати. Ймовірно, ці шедеври лірики мали для Шекспіра і його близьких особисте значення. Однак 1599 року два сонети потрапили до рук видавця Джагарда і були надруковані. Протягом наступних десяти років шекспірівські вірші у пресі не з'являлися аж поки у 1609 році не вийшли окремою книжкою. Загалом перу Шекспіра належать 154 сонети, створені протягом 1592-1598 років. Вірші від 1 до 126 присвячені невідомому другові. Решта коханій, загадковій смагляві леді. Сонети Шекспіра своєрідний ліричний щоденник, у якому поєднались сповідь, пейзажний малюнок, філософські роздуми, звернення до друга і коханої. Сама композиція сонета, теза, розвиток тези, антитеза і синтез висновок передбачає боротьбу протилежних почуттів і думок. І такого багатогранного зображення людської душі ми не знаходимо в жодного іншого лірика доби відродження. Образ друга Шекспіра дослідники пов'язують з одним із його високих покровителів Генрі Різлі, графом Саутгептоном, поцінювачем театру, високоосвіченою людиною. Оспівуючи чесноти, адреса та сонетів, митець висловлює основну для Ренесансу ідею. Він захоплюється здоров'ям, фізичною красою, гострим розумом. У своїх сонетах Шекспір також виступає проти давньої літературної традиції, згідно з якою тільки білявих жінок вважали прекрасними і тільки вони могли бути героїнями казок, новел і романів. Якщо дами оспівані в сонетах Данте і Петрарки, яснокосі майже безтілесні, мов божества. То кохана англійського поета брюнетка жінка з крові і плоті, що наче магніт притягує до себе, попри звичайну для земної людини недосконалість. У витончених рядках Шекспір увічнев пережите і передумане. Віртуозність вірша поєднав зі щирістю почуттів і філософською глибиною думки. Сучасники називали сонети майстра солодкоголосами. І століття не згасили їхньої свіжості і сили. Що ж до драматургічного доробку Шекспіра, то він уславив автора як найвидатнішого англійського драматурга всіх часів. У всьому світі відомі сповнені поезії пристрасті трагедії Гамлет, Отелла, Король Лір та інші шекспірівські п'єси, що оповідають про непересічних особистостей, порушують вічні загальнолюдські проблеми. Як ви знаєте, драматичний жанр, що зображує трагічне, сповнене гострих протиріч і конфліктів, зіткнення героя з навколишнім світом, називається трагедією. Герой трагедії сильна вольова людина, яка за фатального збігу обставин змушена долати перешкоди на шляху до своєї мети. У п'єсах Шекспір постає надзвичайно проникливим знавцем людської природи, висвітлюючи всі її вияви від найсвітліших до найтемніших. Проте є твір, який посідає особливе місце в доробку митця. Це трагедія Ромео і Джульєта. Зазвичай Шекспір брав для своїх п'єс готові сюжети. Так сталося і з трагедією Ромео і Джульєта. Історію прекрасної любові і трагічної загибелі двох молодих людей уперше розповів в одній зі своїх новел італійський письменник 14 століття мазуччо Салернський. Відтак сюжет помандрував від одного автора до іншого і, зрештою, набув широкої популярності в Італії. Звідти він перекочував до Англії, В 1562 році Артур Брук виконав його вільний поетичний переклад. Найімовірніше саме цей твір і став основним джерелом сюжету п'єси Ромео і Джульєта. Шекспір надав давній оповіді такої поетичної сили, що історія про невідворотну загибель закоханих перетворилася на пісню всепереможеної любові, пройняту життєствердним світовідчуттям ренесансної особистості. Символічним є те, що дія цієї найсвітлішої на думку літературних критиків п'єси Шекспіра розгортається в Італії. Україні, що стала батьківщиною доби відродження і колискою її заповітних сподівань. Брак достовірних відомостей, деякі невідповідності у творчій біографії, безліч домислів і легенд, зрештою, титанічний масштаб літературного хисту, усе це створило Ореол таємничості навколо постаті Шекспіра. Відразу після його смерті виникло запитання, чи і справді пересічний актор із Третфорда Вільям Шекспір, автор відомих у всій Англії п'єс. Можливо, за його ім'ям приховувався хтось інший, освіченіший, поважніший, іншими словами, той, хто більше відповідає образу геніального художника слова. Так постало шекспірівське питання чи був Шекспір Шекспіром, тобто автором незрівняних літературних творів, підписаних його прізвищем. Дослідження цієї теми, що періодично вибухають сенсаціями, тривають і досі. Однак серед більшості науковців найвірогіднішою визнано версію, згідно з якою син заможного рукавичника зі Стретфорда і знаменитий митець були однією особою. Та й зрештою читання шекспірівських творів є, безперечно, набагато цікавішою справою, ніж дискусія про те, хто міг би їх написати. Чимало вітчизняних письменників перекладали драматичні твори Шекспіра. Серед них були Куліш, Старицький, Федькович, Леся Українка, Панас Мирний, Драгоманов Крапивницький. Ці роботи помітно позначилися на розвідку української літературної мови. Згодом високохудожні переклади Шекспіра здійснили Рильський, Борис Тен, Бажан, Мисик, Паламарчук, засновником наукового шекспірознавства в Україні є Іван Франко. Першим твором Шекспіра, поставленим на українській сцені, стала трагедія Макбет 1920 року, режисер Лесь Курбас. Трагедію Отелло вперше поставив львівський театр Руська бесіда. 1923 року режисер і виконавець головної ролі Олексій Загаров. Українська прем'єра Гамлета відбулася у Львові у 1943 році. Режисер Йосип Герняк.